спорт уже зараз. Ви дивитесь «Спортлайф». З вами Ліліана Хомишин. І традиційно розкажу про найцікавіше. Цими вихідними «Ураган» у півфіналі плей-офф зіграв два матчі із «Спортлідером Плюс». І два поєдинки виграв. Перший у ході напруженої боротьби, другий за допомогою пенальті. Як це було – деталі у сюжеті. Після двох поразок у Хмельницькому минулого вікенду Івано-Франківський «Ураган» зумів зрівняти рахунок у півфінальній серії плей-офф. На домашньому паркеті коледжу фізвиховання підопічні Івана Скицька виграли обидва поєдинки у «Спортлідера Плюс». Виграли дуже сильного суперника. І знаєте, як то говориться, ми не мали права на помилку в цій грі домашній. В цій грі була видержка, терпіння, хто от помилиться. Хмельницьк помилився перший, можна сказати. І наші хлопці, можна, з цим справили. Ми з цим не справилися у Хмельницьку, де треба було видержку і терпіння, особливо в другій грі. Наші хлопці з цим справилися. Перший матч півфінального поєдинку «Ураган» завершив із рахунком 4-2. Івано-Франківці домінували ще з перших хвилин. На початку турніру господарі створили багато гольових моментів, а суперники грали наче на тренуванні. Так зауважив головний тренер «Спортлідера» Віктор Мглинець. Дуже погано ми почали гру, і поки ми не пропустили гол, там перший, другий, команда не проснулася. Так як сьогодні виграв Івано-Франківськ, молодці, добре настроїлися, ми, в принципі, цього і чекали, але я не чекав, що так вяло ми почнемо гру. Такое впечатление, что у нас это тренировка и вообще какая-то товарищеская игра. И я говорю, что результат закономерный, так как было и наше движение, как наша острота, все такое, что было очень сложно рассчитывать на какой-то положительный результат. Это в лучшем случае могли сыграть ничью и играть в лотерею с пенальти. Наступного дня у неділю івано-франківці, які не мали права на помилку, зрівняли рахунок, програючи по ходу матчу 0-2, 1-3 і перевели матч у серії після матчевих пенальті. 15 поспіль шестиметрових ударів гравці обох команд реалізували. Визначальним став промах голкіпера «Спортлідера Плюс» Богдана Тимощука, який приніс перемогу «Урагану» 8-7. Варто зазначити, що у ході двох ігор відзначилися Михайло Зварич та Андрій Цілик. Останній, до речі, грав замість Юліана Горбатого, який нещодавно під час гри отримав травму. Я думаю, що у цьому сезоні можливо, але дві неділі він не тренується, третю неділю він буде, як говориться, сам під доглядом лікарів, і там ми вже будемо робити по ньому висновки. Але хочеться, щоб він був у нас, бо це хороша бойова одиниця. Але дякуємо, що маємо Цілика, який дуже добре і влучно його замінив. І знову ж таки, він доказав, що він заслужив це місце, забронював це місце в основі. І він, ну, можна сказати, воплотив весь задум, який ми там задумали на цей план ігру, і він його реалізував, і дві гольові, і гол забив. Ну, для молодого хлопця хороший дебют такий, можна сказати, в основному складі. Після двох ігор із «Спортлідером» рахунок у серії до трьох перемог став 2-2. Тож вирішальний п'ятий матч відбудеться у суботу 9 травня у Хмельницькому. Переможець цього протистояння вийде до фіналу плей-офф, де на нього вже чекає чинний чемпіон – харківський «Локомотив», який в іншій парі у трьох матчах переграв львівську «Енергію». Бодібілдинг по-франківськи. У столиці Прикарпаття відбувся Кубок України з бодібілдингу 2015. Взяти участь у цьогорічному кубку зголосилося понад 300 учасників, що стало рекордом для весняних змагань Івано-Франківської федерації бодібілдингу. Окрім того, це взагалі перший турнір такого рівня, проведений на Прикарпатті. Змагання у категоріях бодібілдингу, фітнесу, бодіфітнесу, класичного бодібілдингу, фізик, бікіні. Небагатьом федераціям випадає шанс провести Кубок України. Чемпіонат проходив на високому рівні, адже це відбірковий тур на міжнародні змагання. В тому числі буде формуватися збірна на перші європейські ігри, які відбудуться в місті Баку, що в Азербайджані. Серед учасників – найкращі культуристи з усіх куточків України. Були серед них навіть спортсмени з окупованих територій.
беруть спортсмени зі сходу України. Є багато спортсменів, які попри будь-які перепони, вони не зрадили Україні, вони приїхали на нашу землю сюди, ну, на їхню землю також, на нашу українську землю. Вони виступають тут і вони раді бути в нашій збірні і в Україні. В тому числі є багато членів виконкому федерації, віце-президенти федерації, які з Криму, вони приїхали сюди для того, щоб показати те, що вони разом з нами. Немало було івано-франківців. Назарій Бронін присвятив бодібілдингу половину свого життя. Займаюся 14 років, все так поступово. Звичайно, були там перебої, але, ну, скажімо, більше займаюся для себе. Тобто це моє хобі, я в залі відпочиваю, відволікаюся від роботи. Кожна людина може побачити своїх конкурентів, проявити себе, показати. Ну і відповідно якось реалізуватися в майбутньому. Ігор Костів виступав у категорії «Класичний бодібілдинг плюс 175 сантиметрів». Каже, конкуренція була дуже сильна. Йому перемогти не вдалося. У нас в категорії було 15 чоловік. Перемогли представники міста Харкова. Дуже хороші, дуже якісні, дуже підготовлені хлопці. Переміг сильніший. Нічого, подивилися на виступ інших, на форму інших учасників. Є до чого прагнути, є куди далі йти. Кількість учасників у жіночих категоріях просто вражала. Найбільше їх було у бікіні – до 163 сантиметрів. Усі налаштовані були рішуче. Считаю, ну, надо считать себя всегда самой лучшей, лидером, чтобы победить. Я иду только... На соревнования надо идти только за победой. В тренажерном зале всего лишь 2 месяца. И сразу на змагання. Так, решили попробовать сразу на соревнования. У результаті 2 днів змагань у загальнокомандному заліку перше місце посіли учасники з Києва, другими були харків'яни, третіми – одесити. Івано-франківці завоювали немало медалей в індивідуальних змаганнях. БК «Франківськ» – володар бронзи чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд. У неділю 26 квітня відбувся завершальний матч для наших дівчат, у якому вони здобули 3-е місце. Передували цьому результату важкі ігри з одеським «Інтерхімом» та вінницькими «Блискавками». Кожен м'яч на вагу золота. Всі 3 гри знадобилися Франківську, аби здобути бронзу. Лише з 2-ї спроби івано-франківські баскетболістки здолали представниць Вінниччини. У вирішальному матчі наші дівчата серйозно налаштувались і залишили суперниць абсолютно без шансів на перемогу. Жодної чверті вінницькі блискавки не виграли. 70-46 – у результаті Франківськ – бронзовий призер чемпіонату України. Івано-франківська команда перший раз приймає участь в такій серії за 3-е місце в вищій лізі. І ми раді тому, що є така можливість завоювати бронзу. Для любителів баскетболу, напевно, є подарунок. Це вперше за 8 років жіноча баскетбольна команда Івано-Франківська дійшла до призового місця. Для нашого міста я рахую, що це... Безумовно, успіх, тому що ніколи ми в історії в жіночому баскетболі не мали медалей в чемпіонатах України в дорослому. Так що будемо настроюватись на ігру. В івано-франківських баскетболісток хороше майбутнє, зазначив начальник управління спорту Ростислав Микитюк. Більшість з них увійдуть до складу збірної України. Взагалі, я б хотів сказати, що жіночі команди рівень підтягнувся. Приємно відзначити команди такі Києва, Вінниці, Одеси. Ну і в такій когорті команда івано-франківськ виглядає досить на хорошому рівні. Я хочу сказати, що якраз на команді Івано-Франківськ буде створена збірна команди України, яка поїде захищати честь нашої держави на перші європейські ігри в Баку. І ми
впевнені, що ми там також нормально, гарно виступимо і завоюємо якесь місце достойне збірної України. Відтак, з четвертої спроби БК «Франківськ» здобув бронзу на чемпіонаті України. Срібло завоювала команда «Інтерхімо» з Одеси, а втретє за останні 4 роки і загалом 8-ме у своїй історії чемпіонками країни стали кияни з команди «Динамо НПУ». В Івано-Франківську провели футбольний турнір пам'яті загиблих за незалежність України. Змагалися команди спеціалізованих шкіл та клубів міста. 2 дні поспіль юні футболісти виборювали право називатися кращою командою дитячого турніру, присвяченого вшануванню пам'яті воїнів АТО. Два дні 8 місцевих команд, діти 2006 року народження, змагалися за перехідний кубок пам'яті загиблих за незалежність України. В матчі за 3-е місце перемогу вибороли юні вихованці середньої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Прикарпаття-1». У фінальному матчі дитячо-юнацький футбольний клуб «Юніор-1» переміг «Ніку-5» з рахунком 2-0. Нам треба було виграти кубок цей. Перший раз виграли перше місце. З Нікою було грати дуже тяжко. Ми ледве відбивались, але от нам пощастило. От Андрій Чуйко так вдарив ворота, а я просто з лівої добив. Тренер юніору пояснює, матч справді був важкий. Будь-що перемогти такої мети не було, але грою своїх підопічних задоволений. Всі зібрались місцеві команди. Завжди, знаєте, вони в школах спілкуються між собою. Не то, що принципово для себе, для дітей. Постаралися, досить тяжка гра була в фіналі, ви бачили, в кінці, за 3 хвилини до кінця вирвали перемогу. Я би хотів привітати всіх дітей, саме головне, щоб свято вдалося, без травм, щоб дітки оздоравлюються, коли приходять на тренування. Ну і побажати, щоб ми тільки ще збирали дітей і щоб проводили ще такі змагання. Турнір пам'яті загиблих за незалежність організували футбольні ветерани Прикарпаття. Вони кажуть, усі великі футболісти починали з малого. І передусім потрібно проводити товариські матчі, тренуватися, а головне – пам'ятати своє минуле. Особливо тих людей, які дають їм можливість далі вчитися, розвиватися. Тих, які загинули за дитяче майбутнє. Саме основна задача стоїть відродити франківський футбол і поставити його на належний рівень. От з цих ми дітей і, як кажуть, почали. Завдяки цим людям і турнір називається «Дитячо-юнацький вшанування загиблих воїнів за незалежність України». Вони завжди в наших серцях і ми будемо за них пам'ятати. Вони віддали своє життя за наш вибір, за нашу свободу. Сьогоднішній, будемо говорити, стан в державі. Будемо виходити з ситуації. Ну, хочемо заявитися на першість ветеранського футболу по Україні. Як це буде все виглядати, в перспективі побачимо. Ну, то, що для дітей будемо робити турніри і по можливості проводити ветеранські зустрічі між ветеранами і Західного регіону, може і цілої України, то це буде обов'язково. Організатори кажуть, що турнір пам'яті загиблих за незалежність України буде традиційним, а наступного року ще й всеукраїнського рівня. В Івано-Франківську пройшов сеанс одночасної гри з шашок 64. Змагалися діти із міжнародним гросмейстром Ольгою Балтажи. Гра відбулася одразу з 20 охочими. Цікаво, що захід зумів зацікавити як дітей, так і їхніх батьків. Зазначимо, що легкої гри для Ольги Балтажи не вийшло, адже декотрі з молодих учасників сеансу мали за плечима перемоги на європейських турнірах. Зазвичай для дітей вищим пілотажем є зіграти в нічию із майстром такого рівня. Проте цього разу не обійшлось без сюрпризів. Олександр Грабовецький виграв одну гру в Ольги Семенівни, а Нікіта Козаков зіграв із нею в нічию. Цікаво, що наймолодшій учасниці було всього 5 років. Окрім безцінного досвіду, учасники, котрі досягнули позитивного результату під час гри, були нагороджені грамотами, футболками та іншими призами від Комітету фізичної культури і спорту Виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради.
Захід був приурочений відзначенню 353-ї річниці заснування міста Івано-Франківська. Він є традиційним і відбувається вже втретє. На цей тиждень це все. Продовжуйте дивитись «Спортлайф». Звичайно, не забувайте про заняття спортом і будьте здоровими. Зустрінемось уже за кілька днів.